Останні 5 років пан Юрій із села Осій Іршавського району заледве ходив через сильний біль у суглобах. Обстеження в медичному центрі «Діамет» в Ужгороді встановило діагноз – асептичний некроз голівки стегнової кістки. Така хвороба поширена переважно серед чоловіків середнього віку. На пізніх стадіях суглоби болять навіть при повному спокої і необхідне хірургічне втручання. Щоб не проводити багато часу в лікарнях, пан Юрій погодився на операцію на 2 ногах одночасно. Обом не два раз не бідував, як говорять. 2 раз наркоз не брав. А треба обидві ноги оперувати, то зразу обидві. Лікар-ортопед Михайло Василинець розповідає, чоловік спершу планував лікувати лише один суглоб, як це зазвичай і роблять. Але при двобічному коксоартрозі після традиційної операції людина все ще не може жити повним життям. Тому пацієнта переконали провести подвійне лікування. Коли ми маємо односторонній процес, один суглоб хворий, то після протезування пацієнт стає повністю здоровий. А коли у нас є двобічний процес, то пацієнт після протезування одного суглобу, він все рівно залишається хворим. Він кульгає, зберігається больовий синдром, і він за цей час, який там півроку чи рік, який він займає до протезування другого суглобу, якість життя його значно страдає. В Україні потреба у таких операціях висока. За словами лікаря, людей, які потребують заміни суглобів, 10 разів більше, ніж тих, хто робить такі операції. При цьому в більшості клінік оперують лише один суглоб за раз, тому лікування може тривати 1-1.5 рік. На Закарпатті в медичному центрі «Діамет» є можливість прооперувати одночасно 2 суглоби. Дуже важливо, що це має бути і технічно оснащена операційна, має бути такий командний підхід всієї операційної бригади, і анестетичної служби, і операторів, і навіть середнього і молодшого медперсоналу. Реабілітаційний період після операції – до 1,5 року. В цей час пацієнту доведеться пересуватися за допомогою милиць, а після реабілітації він зможе повністю відновити активну діяльність.